Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Мы работаем в прямом эфире. Присоединяйтесь к нам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, либо по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы следующие 40 минут этой студии с гостями, которые к нам подключатся, обсудим основные события уходящей недели. Третий комитет Генеральной Ассамблеи ООН по социальным и гуманитарным вопросам принял обновленную и улучшенную резолюцию ситуации с правами человека в Автономной Республике Крым и городе Севастополь, Украина, осуждающую нарушение прав человека в оккупированном Крыму. Об этом сообщила первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джапар. Давайте послушаем ее прямую речь. Наші акценти розставлені на спробі Росії як держави-окупанта змінити Крим демографічно, етнічно і ментально, залякуючи через систематичні переслідування, асимілюючи через насаджування російського громадянства і ненависть до України і її громадян, колонізуючи через масове переселення на півострів своїх громадян і витіснення наших людей з півострова. Постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич призвал усилить санкционное давление на Российскую Федерацию из-за ситуации с нарушением прав человека в оккупированном Крыму. Об этом он заявил во время 13-й виртуальной сессии форума Организации Объединенных Наций. Агресивна політика Кремля спрямована на розпалювання ворожнечі на етнічному та релігійному ґрунті. Для припинення порушень прав людини в Криму, звичайно, потрібно деокупувати територію і повернути під контроль України. А для цього потрібно в тому числі зберігати і посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію та сприяти доступу міжнародних моніторингових механізмів на тимчасово окуповану територію Кримського півострова. Політолог Олеся Яхно з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пятая резолюция по правам человека в оккупированном Крыму. Что нам дает? Я думаю, що це дуже важлива резолюція з декількох точок зору. Перше, це те, що це дійсно фіксує саму постановку питання на міжнародному рівні, на рівні Генасамблеї ООН, на рівні ООН, де фактично країни голосують, визнаючи незаконною анексію і підтримуючи таким чином Україну. Тобто це сам факт постановки питання на міжнародному майданчику, який є вже апріорі важливим і як таким, який свідчить, що Україна цю тему постійно порушує і не збирається якось, як каже Росія, там історичний вопрос Крима закрит, але Україна з цим не погоджується. Ми бачимо, що це постійно звучить на міжнародному рівні. Це перше. Друге, це сам зміст резолюції. На мій погляд, там є декілька дуже важливих позицій. Перша позиція – це те, що там зафіксовано, по суті, процес намагання змінити Росію демографічну структуру Криму, коли вона переселяє туди з Росії, з материкової частини Росії громадян Росії, а натомість витісняє будь-яку нелояльну частину за межі Криму або порушуючи проти них справи чи обшуки, але таким чином змінюється демографічна структура. Також в цій резолюції вказується на недопустимість, коли жителі Крима відмовляються проходити службу в російській армії, недопустимість порушення їх і притягнення до відповідальності. Ну і загалом сам факт того, що там порушуються права в широкому сенсі слова і необхідність туди допуску моніторингової місії ООН для того, щоб це зафіксувати. Тому це такий комплексний документ, який з одного боку
має символічне значення, коли ми кажемо, що це для нас важливо, Крим, це тема Криму, і ми це ставимо на міжнародний рівень, і ми побачили, яка кількість країн підтримує Україну в цьому питанні. А з іншого боку, там є і прикладні, абсолютно конкретні речі, на яких Україна, навіть якщо Росія на це не погоджується, але Україна на них наполягає, і це дуже правильно, тому що треба на це звертати увагу. А как это влияет непосредственно на Россию? Это уже 5-я резолюция по правам человека. Окончательно ее должны уже принять в декабре этого года. Также планируют принять резолюции по милитаризации полуострова Азовского и Черного морей. Но на практике это влияет на агрессию России, которая с нигилизмом относится к международным документам, нивелирует все международные структуры своим поведением, да, и не выполняет, и более того, нарушает международные директиви. Ну, дивіться, в короткостроковій перспективі, звичайно, це не може змінити позицію Російської Федерації, позицію російської влади, тому що ясно, що Кремль у відповідь на резолюцію він не почне там виводити звідти свої війська, це зрозуміло. Але тим не менше це дуже важливо для демонстрації того, що ніхто не збирається забуватись про Крим, і що те, до чого прагне Росія, або щось на щось обміняти Крим, або зробити вигляд, щоб всі про це забулись, або якось легітимізувати цю анексію, тому що ми бачимо, що час від часу Росія туди може привозити якихось контрольованих навіть там західних політиків, да? Тобто намагаючись таким чином це легітимізувати. Тому оцей підхід, який я вже сказала, про нього згадала, історичний вопрос Крима закрит, про що постійно говорить російська влада, ми таким чином демонструємо, що ми не сприймаємо такий підхід, і що навіть якщо це не несе вже прямо сьогодні там чи завтра, немає якихось конкретних наслідків, але дуже важливо на міжнародному рівні фіксувати і говорити, і мати підтримку щодо того, що анексія Крима є незаконною, і всі цивілізовані країни, вони ніколи не визнають анексію як закону і з цим не погодяться. Це перше. А по-друге, ми бачимо, що кон'юнктура в світі може змінюватися. От ми зараз бачимо, наприклад, обрали президента Молдови нового, Маю Санду, і вона підкреслила, що Крим – це Україна, Придністров'я повинно повернутися до Молдови, під контроль Молдови. Тобто ситуація, вона змінюється і на пострадянському просторі, вона може змінитися частково і на глобальному рівні, якщо ми кажемо про роль і бачення Сполученими Штатами і тепер вже новообраного президента участі США в різних там безпекових структурах, ну тому що, мені здається, була все-таки різниця там навіть в баченні НАТО і того, які кошти повинні витрачатися між Трампом і Байденом. Тому ситуація може змінитися, і оці всі речі, які треба обов'язково робити, в тому числі і резолюції, вони так чи інакше мають такий кумулятивний, накопичувальний ефект, яким, я сподіваюся, на певному етапі, коли Україна буде із середини дуже послідовною і сильною, і коли будуть зовні обставини, які сприятимуть, Україна цим кумулятивним таким ефектом накопичення скористається для повернення Криму. А какие есть механизмы сегодня у мира, чтобы вынудить Россию уйти из Украины? Ну, я думаю, что таких механизмов... Просто если мы говорим про ООН, да, мы видим, как в последнее время структура, которая была создана после Второй мировой войны, как орган, который должен обеспечивать мир и безопасность, превратился в такую площадку высказывания недовольства. Ну а что остается тогда у мира, чтобы повлиять на страну-агрессора? Да, действительно, я согласна с вами, что многие институции международные, они созданы в 20 столетии, и которые отвечали на вызовы, проблемы 20-го столетия, в 21-м они не всегда работают, потому что очень часто мы видим гибридные войны, когда субъект агрессии, он не признает себя субъектом агрессии и открыто не говорит о своих целях и претензиях, а он говорит, что я же за мир, смотрите, я как бы миротворец.
Это у них там внутри конфликт. Поэтому действительно институции не всегда способны справляться особенно быстро с такого типа гибридными войнами. И такая проблема есть. Но мы видим, что и конъюнктура меняется все-таки, она не статична. Там, даже если посмотреть по выборам в разных странах, она не статична. И кроме того, возникает вопрос, если в 21 столетии лидер там, одного из государств решает переделить границы и завоевывать территории, действуя в логике, ну, наверное, даже там 19 столетия, то вопрос возникает, а зачем он это делает? Как он может это трансформировать в длинную и долгую победу? И если эта страна и этот политик не может это перевести в долгую и длительную победу, и наоборот будет нести в долгосрочной перспективе или среднесрочной экономические потери, я имею в виду санкции, я имею в виду определенный изоляционизм политический, то на каком-то этапе, да, возникнет вопрос о правильности курса. А зачем проводить такую политику, которая ведет в долгосрочной перспективе страну к потерям, а не к каким-то приобретениям? Поэтому надо понимать, что даже если на сегодня есть определенный тупик в плане отсутствия механизма, мы видим, что Будапештский меморандум — это абстрактный документ, и нельзя воспользоваться, и как таковых инструментов быстрого решения нет, но это не значит, что не надо все-таки делать эти шаги как бы пошагово, да, предпринимать усилия в направлении восстановления территориальной целостности. Я уверена, что на каком-то этапе это обязательно у Украины получится. Потому что просто в силу разных обстоятельств, и внутренних, и внешних, и даже самого субъекта агрессии. Потому что в 21 веке захватывать территории непонятно под что и непонятно зачем, мне кажется, это тоже не может длиться в какой-то долгосрочной перспективе. Дуже дякую вам, пані Олеся. Олеся Яхно, політолог, була з нами на прямому зв'язку. Тешекурлєр. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, підключається к нашому ефіру. Пані Ганна, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну что ж, вот сейчас обсуждали обновленную резолюцию по нарушениям прав человека в оккупированном Крыму, которую недавно приняли в ООН в 3-м комитете. Что думаете, что это нам дает и как влияет на Россию? Насправді це вже 5-та резолюція, і дуже важлива послідовність України, і те, що в цій резолюції ми вмонтували додаткові позиції України відповідно до моніторингу стану справ, а фактичне порушення прав людини. І, зокрема, там згадуються і ті тортури, які відбуваються. Згадується про те, що Росія не виконує, зокрема, можливостей для кримських татар, а також для українців, які стосуються працевлаштування, навчання українською мовою, про те, що Росія роздає паспорти, що вона намагається змінити демографічну ситуацію на півострові. Тому я вважаю, що це продовження позиції України, плюс в цій резолюції також є заклик до того, щоб конструктивно співпрацювати на платформі з деокупації Криму. А я хочу нагадати, що під час 75-ї сесії Генасамблеї президент України озвучив якраз ідею щодо створення платформи з деокупації Криму. І зараз в цій резолюції є певний заклик до співпраці, зокрема, в такому форматі. Тому, зважаючи на цю резолюцію, послідовність позиції України і те, що Росія як держава-окупант, і там теж про це якраз і згадується, що вона і через ФСБ, і через інші структури нелегітимно діє в порушення міжнародного законодавства. Тому треба продовжувати тиснути, продовжувати використовувати міжнародні суди, в яких Україна позивається до Російської Федерації, і чекати того моменту, коли тягар за агресію буде настільки непідйомним, що Росія просто змушена буде забратися з Криму, або почнуться незворотні процеси всередині Росії, як це було з розпадом Радянського Союзу і країни Балтії, які мали декларацію Велеса, а цьогоріч 80 років декларації, а в Україні є Кримська декларація Помпео, і нам треба з новою адміністрацією США якраз напрацьовувати політику, зазначати, зокрема, щодо утиски, які є проти релігійних громад і так далі.
Вы упомянули Крымскую платформу по деоккупации. Скажите, вот планируется сейчас проведение Крымского саммита в следующем году, в мае месяце. А как вы видите будущее этой платформы уже после саммита? Вот какой может быть ее институциональная модель, как она может работать? Ну, насправді ми бачили, наскільки президент під час свого візиту до Брюсселя пропонував Європейському Союзу приєднатися. Також в Лондоні під час розмов з Ердоганом і зараз із новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки дуже важливо бачити американців, зокрема, теж частиною цієї платформи. Тобто дуже важливо працювати на консолідацію зусиль і фактично таку солідарність в механізмах тиску на Російську Федерацію, в тому, щоб зупиняти ті репресії, ті політичні справи, сфабриковані проти, зокрема, кримських татар, українців, які там за пости в Фейсбуці наражаються на кримінальні провадження, і Росія робить нововведення в карний кодекс, щоби, скажімо, створювати таку, знаєте, територію страху і репресій на півострові, окупованому тимчасово. А можно ли разработать дорожную карту в этой платформе, если не будет участвовать Россия? Я думаю, що потрібно починати процес розробки, і, зокрема, коли в цій резолюції є заклик до зусиль щодо конструктивних там діалогу, якщо треба перекласти з англійською, як звучить воно конкретно в резолюції, але це фактично ООН говорить до Росії, що час доєднуватися, долучатися і чути міжнародну спільноту щодо деоккупації Криму. Сегодня, знаете, очень такое интересное заявление прозвучало с Министерства иностранных дел России. Там спикер Мария Захарова сказала, что в оккупированном Крыму готовы принимать международные миссии, в том числе по вопросам соблюдения прав человека, однако на российских условиях. Давайте вместе послушаем ее цитату. Ми готові до діалогу з профільними міжнародними організаціями з питання дотримання прав людини в Криму в рамках процедур, застосованих до дотримання Росією зобов'язань у цій сфері на території нашої країни. Ми також готові приймати місії відповідних організацій у Криму, якщо їх направляють у рамках мандату відповідних структур у прив'язці до процедур, які можуть застосовуватися до відвідування Росії. Что это означает на условиях России и какова вероятность того, что мы увидим международные миссии на территории полуострова? Ну, я хочу вам нагадати, що коли в 2016 році Гутєреш, як генеральний секретар ООН, здійснював свій перший візит в Україну, в Київ, ми говорили, зокрема, про цю місію на виконання резолюції ООН, в якій було визнано Російську Федерацію як державу-окупанта. Але мандат цієї місії має бути погоджено з Україною, тому що Крим – це Україна, і на жодні поступки в цьому питанні ми не можемо йти. Тому що потім ми будемо бачити справи як сфальсифіковані, необ'єктивне відображення реальної ситуації з переслідуваннями, як це було із місією з Ради Європи, коли на запрошення Росії ми бачили, як обробляли експертів, і потім звіт не відповідав реальному стану справ. Дуже дякую вам, пані Ганна. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Чохсагл у нас. А к нашому ефіру зараз присоединяється Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН. Пане Сергію, вітаю вас. Пане Сергію, доброго дня. Вітаю. Я не чую, на жаль, Києва. А зараз чуєте? Вітаю. Так, доброго дня. Так, пане Сергею, относительно резолюции, которую приняли в Третьем комитете ООН, расскажите, какие важные моменты, аспекты вы отмечаете в ней? Дивіться, ця резолюція стала дуже визначальною для багатьох аспектів, які відображають сучасну динаміку трагічну в Криму. Ця резолюція передусім дає чітке визначення тому, що будь-які органи так звані влади Російської Федерації є окупаційними органами влади. Ця резолюція закликає Російську Федерацію поважати релігійні права як мусульман, так і Православної церкви України в Криму.
Ця резолюція вказує Російській Федерації і всім країнам-членам ООН про те, що не лише місія ООН з прав людини має мандат на територію Криму, але також і місія ОБСЄ. В цій резолюції йдеться і про те, що в Криму окупаційна влада порушує права на землю, на власність. В цій резолюції закликається Російська Федерація припинити мілітаризацію та асиміляцію кримської молоді. Тобто ця резолюція відображає багато елементів, які, на жаль, або з'явилися за останній рік, або ситуація навколо яких погіршилася. В проекте резолюции, помимо всего прочего, как вы отметили, указано, что правильно называть Крым как автономную республику, а также на те органы, которые есть там, правильно говорить оккупационные. Вот в чем важность данного аспекта? Дивіться, тому що одна із ключових проблем, і про це добре відомо і вам, і кримським татарам, і українцям, які живуть в Криму, це відсутність моніторингу з боку, зокрема, Організації Об'єднаних Націй, ситуації, яка відбувається, має місце в Криму. Для потреб моніторингу ключовим є ті параметри і та система координат його здійснення. Таким чином, якщо ви приїздите моніторити ситуацію на окуповану територію, то ви застосовуєте для потреб моніторингу міжнародне гуманітарне право. І ви тим представникам окупаційної влади, які знаходяться в Криму, пред'являєте претензії як до окупаційної влади. Розумієте? І це принципово важливо, тому що це міняє всю динаміку. Російська Федерація, зокрема Марія Захарова, яка цитувалася тут раніше в вашій передачі, вона каже і вчора казала: так приїздіть, будь ласка, в Крим, моніторте ситуацію. Але вона має на увазі, що Крим має моніторитися як територія Російської Федерації. І мають тоді моніторами вивчатися, як застосовуються російські закони в Криму, а не як застосовується міжнародне гуманітарне право і українські закони, що передбачено Женевськими конвенціями і протоколами до Женевських конвенцій. То есть это такая попытка легализовать оккупацию полуострова со стороны Захаровой и руководства МИД РФ? Звісно, звісно. Я наведу вам якийсь, можливо, образний приклад. Якщо хтось викрадає чужу дитину, то приходить перевіряти, в яких умовах ця дитина живе. Це ж не означає, що якщо дитину викрала багата родина, умовно кажучи, що вона отримала права на цю дитину. Ні. Тому монітори мають перевіряти, в яких умовах живе дитина з метою повернення цієї дитини до її батьків. Так само і з Кримом. Не суть важливо, чи в Криму з'явилися нові дороги або нові аеропорти. Суть важлива в тому, що в Криму відновилося застосування українського законодавства і українських норм. І врешті-решт Крим повернувся до складу України, де він згідно з міжнародним правом і перебуває, власне. На голосование по этой резолюции много стран воздержались, если я не ошибаюсь, их количество 85. Вот как может выглядеть само голосование уже в декабре месяце и в каком оно формате будет происходить в связи с пандемией коронавируса? Дивіться, я, в принципі, задоволений результатами голосування в третьому комітеті. Тому що, по-перше, давайте почнемо з того, що на сьогоднішній день ми отримали співавторів резолюції, проєкту резолюції більше, ніж у нас було минулого року. Це означає, що не менше, що ми не втратили співавторів, а навіть не були нових. Це означає, що питання Криму дедалі більше привертає увагу наших країн-партнерів. Наступне. Ми втратили в третьому комітеті порівняння з минулим роком лише 2 голоси. І частково це пояснюється тим, що, як ви правильно кажете, в світі пандемія, в Нью-Йорку пандемія, і декілька країн просто не були присутні на голосуванні. Але принципово, я вам хочу сказати, що 85 країн утрималися не тому, що вони не підтримують Україну. Або не підтримують Україну в питанні приналежності
Крима до України. В Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй взагалі існує доктринальна дискусія того, де мають розглядатися права людські питання. І частина країн наполягає на тому, що всі права людські питання мають розглядатися не в Нью-Йорку, а в Женеві, де знаходиться Рада з прав людини. І про це вони говорили в своїх виступах, коли вони пояснювали мотиви свого голосування в тій чи інший спосіб. Как вы видите голосование в Наш декабре? результат, він досить солідний, і він нас надихає на те, що ми стоїмо на правильному шляху. Как вы видите голосование в декабре? По-перше, я сподіваюся на те, що воно таки відбудеться, що штаб-квартира ООН не буде закрита знову на пандемію. Але тут важливо наступне. Минулого тижня, як ви знаєте, нам вдалося і партнерам нашим провести через Генеральну асамблею рішення, яке буде дозволяти голосувати і в умовах пандемії. Таким чином, ми думаємо, що в районі 16 грудня відбудеться засідання пленарної Генеральної асамблеї, на яке будуть вноситися резолюції країнові і праволюдські резолюції. І я думаю, що ми закінчимо цей процес остаточного ухвалення проєкту резолюції приблизно з тим же самим результатом, який ми отримали зараз у третьему комитете. Пане Сергею, как вы отметили выше, это уже 5-я резолюция по нарушению прав человека в оккупированном Крыму. Ну вот возникает вопрос, а что она дает именно практическое, вот какое ее влияние на Россию и на ее агрессию? Ну, дивіться, навіть нервова реакція, що Марії Захарової, що так званого представника кримської влади Мурадова, вона говорить про те, що як би вони не характерилися, Російська Федерація дуже боляче сприймає ситуацію з ухваленням цієї резолюції. Бо вона реально обмежує процес легітимізації окупації Крима. Вона реально вставляє їм, якщо можна так сказати, палки в колеса для потреб розвитку експорту, імпорту, присутності іноземного капіталу в Криму. І вона постійно тримає Крим під лупою Організації Об'єднаних Націй. Давайте згадаємо про те, що відповідно до нинішнього проєкту резолюції, так само як і попередній рік, генеральний секретар має підготувати 2 доповіді про ситуацію з правами людини в Криму. Ну, при этом мы видим, как Россия открыла такой некий ящик Пандоры, и институциональный, и юридический строй мирового порядка она нарушила. Она не признает любые договоренности, которые есть. Более того, она нарушает международные директивы, и, смотря на это все, она еще и имеет право вето в Совете Безопасности ООН. Вот как вы считаете, не дискредитирует ли это Организацию Объединенных Наций как структуру, которая была создана после Второй мировой войны для обеспечения мира и безопасности? Я вважаю, що це досить популярна теза, але вона хибна і небезпечна, тому що насправді інтересам цивілізованого світу відповідає збереження авторитету Організації Об'єднаних Націй, тому що нічого кращого в тих умовах, в яких ми знаходимося, на сьогоднішній день створити неможливо. І голосування минулого тижня, 123 голоси, які не підтримали Російську Федерацію, в її бажання закрити рота Генеральної асамблеї і не дозволити Генеральній асамблеї голосувати в умовах пандемії, говорить про те, що 123 країни готові голосувати не так, як того вимагає Російська Федерація. Російську Федерацію підтримало лише 19 країн. Тобто це той пул країн, які готові до останнього боротися за Російську Федерацію. А хто це? Північна Корея, Сирія, Венесуела і так далі, розумієте? Тобто це відповідь Російській Федерації на те, на яких ідеологічних позиціях вона знаходиться. А как вы считаете, можно ли Россию вернуть в международное правовое поле? Я вважаю, що це є нашим обов'язком разом з партнерами працювати над тим, щоб повернути
демократію і повагу до прав людини в Російську Федерацію. Тому що в країні, в якій панує верховенство права і демократія, така країна не може бути агресором. І нашим інтересам, як і інтересам наших європейських партнерів, відповідає зробити все можливе, щоб загроза агресії більше не входила з території Російської Федерації. Тому це наш обов'язок. І ми маємо спільно працювати над тим, щоб в Російську Федерацію повернулася демократія. И последнее, вот экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Борис Бабин, комментируя принятую резолюцию, сказал, что она фактически легализует инициированную крымскую платформу по деоккупации полуострова. Так ли это действительно и как это будет работать? Я вважаю, що ініціатива керівництва нашої країни і Міністерства закордонних справ, зокрема, по створенню української платформи, вона абсолютно правильна, тому що ми вже сягнули того етапу взаємодії з партнерами, зокрема в міжнародних організаціях, коли ми можемо системно працювати і ритмічно працювати, а не мати якісь події час від часу. Але насправді для створення платформи не потрібна легітимізація або згоди Генеральної асамблеї. Але це рішення є карколомним, і воно буде підтримувати цю платформу і надавати їй авторитету, цій платформі. Тому що рішення Генеральної асамблеї, воно має системний характер, і воно є керівним для міріади агенцій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, які розкинуті по всьому світу. І в Женеві, і у Відні, і в Найробі. І жодна агенція, жодний чиновник Організації Об'єднаних Націй не має права не дотримуватися рішень Генеральної асамблеї. Дуже дякую вам. Чохсагул, нас постоянный представитель Украины при Организации Объединенных Наций Сергей Кислица был с нами на прямой связи. Дуже дякую. Сайгыл аркадашлар, мен Сиябу Боликны Якулеем. Я вынуждена с вами попрощаться, но вы не отключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает программа «Прайм Спиридонов». Не пропустите. Коршкенча.